втратили паспорт за кордоном, як діяти? Необхідно звернутися до найближчого відділення поліції для складання заяви про втрату або крадіжку паспорта. За результатами прийому такого документа вам має бути видана копія протокола або довідка про тимчасову відсутність закордонного паспорта. З довідкою, отриманою у поліції, потрібно звернутися в місцеве посольство України, де за загальним правилом заповнюється заява-анкета для отримання тимчасового посвідчення особи на повернення в Україну. Після встановлення вашої особи та громадянства на підставі поданих документів та відомостей співробітниками консульства буде оформлене тимчасове посвідчення особи на повернення в Україну. Зверніть увагу, тимчасове свідоцтво особи, видане в посольстві, дає право тільки на повернення в Україну. Придбати з цим документом авіаквитки і перетнути кордони інших країн неможливо. Після повернення додому зверніться до міграційної служби, щоб повідомити про втрату документа та оформити собі новий. Для цього потрібні внутрішній паспорт громадянина України та квитанція про сплату послуг. У міграційній службі радять підготуватися до форс-мажорів заздалегідь. А саме, збережіть для себе корисні контакти українського посольства або консульства України в тій країні, яку збираєтесь відвідати. Незайвим буде зробити ксерокопії своїх основних документів та зберігати їх окремо від оригіналів. І, звичайно ж, не слід лишати свої речі та документи без нагляду.